Конкурс читців шевченківської поезії проводиться у нашому місті щороку, але цьогоріч, як гордо заявляють його організатори, вперше у ньому взяли участь більше 30 чоловік. Таким чином, у Красноармійську вже розпочали підготовку до святкування 200-річчя Великого Кобзаря. Мета така – виховання патріотизму в місті, об'єднання незалежно якої ми нації, незалежно якої нації і незалежно політичних вподобань. Ми всі українці. І тому об'єднуюча ідея, зрозуміло, Шевченко – символ України. Твори українського апостола «Правда та свобода» красноармійські школярі не лише читали, а й співали. Зі сцени лунали кращі вірші Кобзаря, уривки прозою та пісні на його слова. Незважаючи на хвилювання та подекуди, перший вихід на сцену виступали читачі досить впевнено. Членам журі було нелегко визначитись із переможцями. Діти ретельно підготувались, про це свідчить і художній супровід, і костюми. Журі було дуже важко визначитись з переможцями. Вже після виступу діти зізнавались, що готувались до конкурсу дуже ретельно. Шевченківську ж поезію люблять та розуміють, незважаючи на юний вік, бо писав він про вічне. Люблю я Тараса Григоровича Шевченкові твори, тому що вони дуже гарно відповідають сьогоднішнім дням, тому як деяким людям тяжко живеться. Мені йому подобаються стихи, тому що він писав все время о свободі, і у нього була бойова натура. Он хочет рваться на свободу. Вот этим мне нравится. Мне нравятся как бы все произведения Шевченко, потому что они наполнены любовью к этому своему, к своей родной земле, и они объясняют, как бы, ну, что надо любить и беречь ее. Переможці конкурсу разом із своїми вчителями отримують нагороди 6 березня під час урочистої презентації художньо-архітектурного макету заслуженого діяча мистецтв скульптора Скорих. А 27 лютого об 11 годині у актовій залі Центру творчості та дозвілля вперше відбудеться конкурс читців шевченківської поезії серед дорослих. Наразі прийняти участь у ньому зголосилось 7 чоловік, проте час ще є, тож усі бажаючі мають можливість долучитись до цього заходу.